сам перед вітаю вас всіх тут прибувших. Для нас дуже приємно, що вас так багато. Ми не думали, що таке велике зацікавлення нашою церквою. Не знаємо, що велике, але що ж таке велике, то дякуємо вам за це. Також я вам скажу, що сьогодні свято за григоріанським календарем Благовіщення. А наш владика Святослав був свячений на єпископа 7 квітня 2008 року на Благовіщення за юліанським календарем. Так що ми маємо ось таку благу вістку. Одне Благовіщення його святило, а сьогодні Благовіщення, коли він проголошений на Верховного архієпископа Української греко-католицької церкви. Ми його тут не взяли з собою, бо якби ми його взяли з собою, ви б вже не хотіли їхати до Києва, щоб його побачити в Києві, де відбудеться тоді, очевидно, прес-конференція, і ми його ще приберегли на один раз, щоб ваше зацікавлення не пропадало, але поки що воно зростало. Так що набирайтеся. Бачите, хтось не видно, що виходить боюсь. Ну і як ви знаєте, що ми ціла церква перед тим молилася. Молилися Царю Небесній три рази після кожного богослужіння славою цю істину і Святому Духові. Ми дійсно на синоді досвідчили великої дії Святого Духа. Дуже було очевидно, всі наші владики, особливо ті, що брали участь в попередніх синодах, сказали, що цей синод найкраще відбувся, найкраще був приготований, що така атмосфера панувала і молитовна, і дружна, і братня. Так що я хочу дякувати також всім, хто молився разом з нами ось за це.